Спіймали з наркотиками. Сьогодні на вулиці Героїв АТО патрульна поліція затримала чоловіка. В ході перевірки у нього виявили два пакети з наркотичною сумішю. Їх направили на експертизу. Сам затриманий не заперечує, що купував заборонені речовини. В чому підозрюває? В тому, що купив себе травку. Пред'являють в употребленні. Покупали, не покупали. Покупали, я тільки що сказав при вас, що покупав. А де задержали? Здесь. Патрульні проїжджали, останній почав себе вести, якось незрозуміло. Почав швидко, побачив патруль, швидко почав в іншу сторону йти. Патрульна поліція його зупинила, дочекалися приїзду СОХ та далі вже були проведені інші слідчі дії.